Протягом місяця у Білгороді-Дністровському знайдено тіла 4 розчленованих людей та виявлено 2 спроби удушення. Саме така інформація з дня на день із вуст в уста передається в нашому місті, а кількість жертв невпинно зростає. До редакції телеканалу «Бессарабія ТВ» майже щодня надходить інформація про все нові знахідки розчленованих тіл. Так, за словами місцевих жителів села Шаби Білгород-Дністровського району, нещодавно знайдено 2 тіла, які були акуратно розчленовані бензопилою, а всі кінцівки знаходилися окремо. Їх залишки знайдено у місцевій котельні. Третій труп знайшли в селі Бритівка, а на в'їзді у Білгород-Дністровський виявлено 4-те тіло без внутрішніх органів зі здертою шкірою. Карла Маркса в водосточном люке обнаружил часть тела. На место выехала следственная оперативная группа. Было установлено, что останки принадлежат мужчине возрастом от 25 до 40 лет. Проведенными экспертизами была установлена личность погибшего. Им оказался 37-летний уроженец Любашовского района. Местные жители обсуждают это происшествие, и есть слухи о том, что в окрестностях города и близлежащих сел обнаружены еще трупы людей. Вся эта информация является неправдивой. К сожалению, на данный момент остатки тела этого мужчины погибшего еще не найдены. Но вся информация, которая распространяется по городу в отношении трупов, которые обнаружены, она является неправдоподобной. Окрім вищеназваного, до редакції надійшла інформація про те, що днями невідомий чоловік намагався задушити жінку у під'їзді. У місцевих жителів з'явилися підозри, що всі вищеназвані злочини здійснила одна і та ж людина. Іншими словами, керманці говорять про те, що у Білгороді-Дністровському з'явився маніяк. По вулиці Калініна, в одному із під'їздів жилого дому, было совершено нападение на женщину с целью грабежа. Нападавший не причинил ей никаких серьезных повреждений. Он пытался ее придушить шарфом, который у жертвы был на шее, но ему ничего не удалось. Вещи он не похитил. Сейчас, в данный момент, составлен фоторобот нападающего и ведутся его поиски. Там еще был случай на Победе, когда у мальчика 12-летнего пытался молодой парень забрать мобильный телефон. Тоже пытался его придушить, но все дело в том, что по описаниям это совершенно разные люди. И по возрасту, и по телосложению это разные люди. Поэтому все слухи, которые распространяются, что в городе орудует маньяк, они неправдоподобны. Отож, за офіційними джерелами Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції, вся інформація щодо існування маніяка у місті є не більше, ніж чутками. Журналісти телеканалу «Бессарабія ТВ» слідкуватимуть за ходом розслідування та повідомлять громадян про результати. Для тих же акерманців, у яких є запитання стосовно життєдіяльності нашого міста та району, 22 січня з 11 до 13 години в адміністративному приміщенні Білгород-Дністровського міського відділу міліції проводитиме особистий виїзний прийом генерал-майор міліції Сергій Резніков.